Сили АТО встановили контроль над селищем Катеринівка, яке знаходиться на лінії фронту в районі Попасні Луганської області. Про це повідомив у Фейсбуці волонтер Юрій Місягін. Він уточнив, що до цього селище було фактично нечиймим, і туди могли заходити диверсійно-розвідувальні групи обох сторін. За словами Місягіна, мешканці селища знову повернулися в Україну, і Збройні сили України стояли перед самим селищем. Туди заходила не тільки наша диверсійно-розвідувальна група, але й бойовиків. Тепер селище під повним контролем України. Також заступник керівника Міністерства закордонних справ Росії Сергій Рябков підтвердив незмінність російської позиції щодо розгортання миротворців ООН на Донбасі. За його словами, Москва залишається прихильною до попереднього варіанту, який був висунутий президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, і передбачає залучення миротворців ООН виключно для охорони спостерігачів ОБСЄ. З іншого боку, як висловився Рябков, в позиції США та України стосовно голубих шоломів, фактично є поверненням до спроби контролювати Донбас та кордон. За словами заступника очільника МЗС Російської Федерації, це не відповідає мінським домовленостям і фіксує небажання України і США повністю виконувати відповідні домовленості. Також є така новина, що на Донеччині безпілотник ОБСЄ потрапив під обстріл. Про це 3 лютого ОБСЄ повідомила у своєму черговому звіті. З повідомлення стало відомо, що спостерігачі здійснювали політ міні-безпілотника неподалік підконтрольованого уряду селища Верхньотроїцьке та чули 6 пострілів зі стрілецької зброї поблизу безпілотника. За їхньою оцінкою, вогонь вівся саме по безпілотному літальному апарату. Представники ОБСЄ були вимушені приземлити літальний апарат та залишити дану територію. А зараз з нами вже на телефонному зв'язку є військовий експерт Олег Жданов. Доброго вечора, пане Олеже. Добрий вечір. Ось стосовно такої новини, що все ж таки заявив заступник керівника Міністерства закордонних справ Росії Сергій Рябков, що все ж таки Росія підтвердила незмінність російської позиції щодо розгортання миротворців ООН на Донбасі. На вашу думку, чому Росія все ж таки не хоче змінювати свої позиції стосовно цієї ситуації, миротворчої місії на Донбасі? Потому что любое изменение позиции в нашу пользу или в той версии, которую предлагаем мы и поддерживаем Соединенные Штаты, это окончание конфликта, развязание его. И при этом Российская Федерация будет вынуждена оттуда уйти и передать нам под контроль границу и всю территорию, которую они сейчас контролируют. Для них это фактический проигрыш. Поэтому они настаивают именно на своей версии. А ще б хотілося б почути вашу думку стосовно цих голубих шоломів. От як ви вважаєте, пропозиції США та України щодо голубих шоломів фактично є поверненням до спроби контролювати Донбас та кордон? Ну, правильно. Смотрите, ну не ми контролюємо. Тут Росія теж ізвращає і маніпулює словами і поняттями. Діло в тому, що голубые каски, если зайдут, то там не будет никаких вооруженных формирований, ни наших, ни боевиков, ни Российской Федерации. Поэтому они против категорически. И, кстати, и в Минских договоренностях написан один из пунктов, что вывод иностранных войск с территории Украины. И это подразумевало именно войска вооруженных сил Российской Федерации. И контроль над этими территориями будет осуществляться исключительно представителями Организации Объединенных Наций, которые будут осуществлять восстановление правовой системы, конституционного порядка и режим прекращения огня, разоружение всех вооруженных формирований, которые там есть, или вывод их с этой территории.
Пане Олеже, от хотілося також би почути вашу думку. Ось 2 лютого відбулося, встановили сили АТО контроль над селищем Катеринівка. Ось на вашу думку, як все ж таки відбувалося звільнення цього селища? Ну, фактически никакого освобождения не происходило. Смотрите, есть линия разграничения, которую определили в Минске, и вот, ну, так называемый Минск-2, которая сейчас делит подконтрольную и неподконтрольную территорию. И между позициями наших войск и противоборствующей стороны существует так называемая серая зона. В некоторых местах она может достигать до 10 километров. И в эту серую зону попали некоторые населенные пункты. Так вот, наши войска сейчас просто-напросто получают приказ выдвинуться на линию разграничения, но ни в коем случае ее не пересекать. И, соответственно, те села, которые были в серой зоне или в нейтральной полосе, если говорить военным языком, то туда зашли наши войска, туда зашли наши правоохранители, подняли флаг Украины, и теперь эти населенные пункты находятся под защитой вооруженных сил Украины. А от стосовно селища Нова Олександрівка, яке от теж його звільнення відбулося ось у січні 31 січня, воно також звільнялося, як і ось Катеринівка, чи там була якась друга ситуація? Смотрите, любое передвижение вооруженных сил Украины в зоне антитеррористической операции не противоречит Минским договоренностям, плану нашего президента, мирному плану, который мы, кстати, так и не увидели. Никто, особенно наши солдаты, ни в коей мере не пересекает линию, определенную Минском. Иначе мы будем обвинены со стороны России невыполнением Минских договоренностей. Поэтому это всего лишь навсего перемещение позиций вооруженных сил Украины к линии разграничения, определенной Минскими договоренностями. Пане Олеже, ось на вашу думку, яка ж все ж таки буде реакція бойовиків? Сейчас практически может быть никакой реакции. Раньше мы, я напомню, когда мы выдвинулись к линии разграничения в районе Ясиноватской развязки, в районе Светлодарской дуги, помните, какие были сумасшедшие обстрелы наших позиций с применением тяжелой артиллерии? Мы понесли большущие потери тогда. А сейчас в свете, в принципе, выгодная для нас позиция, потому что в свете предвыборной кампании Владимир Путин лепит из себя образ миротворца. Поэтому сейчас идти на конфронтацию в зоне АТО на востоке Украины ему, ну, никак с точки зрения политического имиджа никак не получится. И поэтому, скорее всего, мы можем не ожидать большой реакции. Возможны разные провокации, но эскалация конфликта даже в этих зонах, где мы заняли населенные пункты, находящиеся на нашей территории, я думаю, что эскалация не будет. Тобто, на вашу думку, до президентських виборів у Росії не слід чекати загострення конфлікту. А як ви вважаєте, можливо, це загострення відбудеться зразу після виборів? Нет, я дальше немножко передвину дату. Я обозначу окончание чемпионата мира по футболу, который будет проходить в Российской Федерации. До этих пор я не думаю, что президент России будет готов испортить свой имидж и рейтинг на международной арене. Поэтому до лета мы можем немножко передохнуть. Пане Олеже, також хотілося б спитати вашу думку. Сьогодні президент України Петро Порошенко ввів у дію закон про національну безпеку України. Як ви вважаєте, все ж таки це стане важливим елементом у сфері захисту української державності? Ну, це просто на законодательному рівні укріпило ту концепцію національної безпеки, яка була прийнята у нас в январі 2016 року. Теперь у нас есть закон Украины, и теперь у Министерства обороны, и в частности у Генерального штаба, новый фронт работы. Они должны написать военную доктрину на основании этой концепции, они должны написать программу реформирования вооруженных сил Украины на основании этой же концепции.
уже утвержденной на законодательном уровне. Да, я думаю, что это должно послужить толчком к улучшению и к, будем так говорить, к началу принятия мер по усилению обороноспособности нашей страны. Дякую вам, пане Олеже, що долучилися до нас та висловили свою думку. А я нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт.